Освяченню Христа передували виступи громадських активістів, військовослужбовців і представників місцевої влади. Ще хочу привітати наших воїнів, вшанувати пам'ять тих, які не вернулися з поля бою. Слава вам, воїни України! І велике вам спасибі. Окрім подяки, побажань військовослужбовцям вручили відзнаки. Більшість – посмертно. Хочеться побажати всім сім'ям здоров'я, наснаги. Ну і саме головне, щоб скоріше закінчилась ця війна, яка є на сході нашої держави. Тому що, як би ми не хотіли, на то війна, і на війні є загинувші. Відзнакою міністра оборони України нагрудним знаком за зразкову службу нагородити посмертно лейтенанта Білак Василь Васильовича. Нагороду військовослужбовцям вручив єпископ Закарпатський Ужгородський Української православної церкви Київського патріархату владика Варсонофій. Він закликав усіх подякувати Богу за те, що наші захисники тепер можуть молитися за усіх і оберігати свій народ уже на небі. Я низько вклоняюсь перед вами, шановні захисники нашої держави. Я низько вклоняюсь перед тими батьками, діти чиїх уже не повернулися додому. Мені важко, дійсно, справді, разом з вами важко. Я вклоняюсь перед тими жінками, які не дочекалися своїх чоловіків. Я вклоняюсь перед тими дітьми, які вже не побачать свого батька. І я з переконливістю можу сказати, що церква завжди буде молитися за вас. Відтак єпископ посвятив каплицю, збудовану у честь загиблих військовослужбовців і тих, хто зараз воює на сході країни. Молимось.